Доброго дня. Мене звати Тетяна Дудіна. Я практичний психолог, поведінковий терапевт. Працюю в реабілітаційному центрі «Джерело» в місті Львові. Крім того, я є мамою дитини з аутизмом, якому 12 років. І свого часу, коли нам поставили діагноз, моєму сину поставили діагноз аутизм, за певний час я зрозуміла, що мені як мамі потрібно знати більше, щоб допомогти своїй дитині. А потім, коли йому було 5 років, склалося так, що я почала працювати і отримала додаткову освіту психолога і глибоко почала вивчати, власне, поведінкову терапію. І сьогодні я буду вам розповідати про ПЕКС, про альтернативну комунікацію для дітей з аутизмом, як це працює і чим це може допомогти вашій дитині з аутизмом. ПЕКС – це система комунікації, яку розробили свого часу подружжя Енді Бонді і Лорі Фрост. Енді Бонді – він доктор психології, Лорі Фрост – логопед. Цій системі вже є 40 років, вона успішно працює і довела свою ефективність для дітей з аутизмом. Фактично цю систему можна запроваджувати для дітей з 18 місяців, якщо ми бачимо, що діти мають певне порушення комунікації. Вже з 18 місяців можна не боятися і пробувати запровадити цю систему, щоб дитина спілкувалася з нами з допомогою карточок. Це є систематичний підхід до розробки ефективного середовища навчання, і також він базується на базових принципах ABA – прикладного аналізу поведінки. Отож, чому я пропоную ПЕКС невербальним дітям, дітям, які не розмовляють, і я дуже часто допомагаю батькам їх запроваджувати, вводити. Власне, ефективність ПЕК підтверджена численними дослідженнями. В тому числі доведена ефективність при формуванні вербальної комунікації. Багато дітей, справді використовуючи ПЕКС, почали повторяти слова, почали говорити, почали називати ті картки, які дають дорослому. З допомогою ПЕКС, завдяки ПЕКС, дитина стає ініціатором спілкування. ПЕКС допомагає суттєво знизити небажану поведінку, тому що поведінка дитини, небажана поведінка дитини дуже часто є способом її комунікації, способом її спілкування. І з допомогою ПЕКС дитина швидко починає набувати навичок спілкування, вона розуміє і бачить, що її почали розуміти і її потреби можна в такий спосіб задовільнити. Дуже важливо, перш ніж ми будемо запроваджувати ПЕКС, звернути увагу на те, чи дитина готова до ПЕКС взагалі. І для цього нам потрібно обстежити певні навички, базові навички дитини. І в першу чергу це є візуальне сприйняття, це є дрібна моторика, це є різноманітність інтересів дитини, здатність встановлювати зоровий контакт, а також наближення до оточення, наближення до людей, які є довкола дитини. Також не менш важливим питанням, на яке треба відповісти і яке треба дуже часто задати собі і задати оточуючим, чи саме оточення дитини готове до ПЕКС. Це не менш важливо, тому що якщо ПЕКС буде підтримувати тільки мама, але не будуть інші члени сім'ї підтримувати, то швидше всього це не буде настільки ефективно, як би було ефективно, якщо будуть підтримувати усі. Тому дуже важливо, щоб всі в родині, хто є довкола дитини, допомагали в цьому і були залучені в цьому процесі. Також важливо забезпечити дитині можливість використання ПЕКС в різних ситуаціях, в різних обставинах, щоб це не, бо якщо ми не виносимо з дому ПЕКС нікуди назовні, тоді дитина виходить, що може з нами спілкуватися тільки вдома, а назовні, чи в садочку, чи на прогулянці вона не може з нами спілкуватися. Тому дуже важливо, щоб оточення було готове до введення ПЕКС власне для дитини. Етапів ПЕКС є 6. Перший етап називається фізичний обмін. На другому етапі, коли ми тільки міняємо картку на бажаний предмет, тобто ми, можливо, маємо картку, де зображений м'яч, і ми маємо м'ячик, коли дитина може обміняти, власне, якщо вона його хоче, вона може в нас про нього попросити. На другий етап називається відстань, коли ми додаємо відстань, щоб дитина могла до свого альбому з картками пройтися, взяти картку і віднести дорослому, попросити про бажану річ. На третьому етапі
ми вчимо дитину розрізняти картки, тому що карток може бути в дитини дуже багато в користуванні, і нам тільки на третьому етапі ми будемо вчити дитину їх розрізняти, і мусимо також переконатися, що вона точно їх розрізняє. Четвертий етап передбачає розширення фрази, коли дитина буде складати вже речення і зможе будувати прохання реченням, коли буде викладати на такій комунікативній стрічці «я хочу м'яч». На п'ятому етапі, п'ятий етап називається «відповідь на питання», і шостий етап називається «коментування». Але дуже важливо нам є спочатку гарно підготуватися до ведення ПЕКС, і дуже важливо пройти перші етапи, коли ми гарно маємо закріпити всі прохання дитини. Щоб ми підготувалися, дуже важливо пам'ятати про мотивацію дитини, нам дуже важливо створити багато можливостей для спілкування з дитиною, для того, щоб дитина могла справді нас про щось попросити. В протоколі Енді Бонділа Ріфрост називається «комунікативні спокуси», коли ми створюємо умови для того, щоб дитина могла попросити нас про бажане. І це дуже часто теж такий перший крок для батьків – озирнутися довкола, що є вдома з бажаних якихось мотиваційних предметів для дитини, і які дитина може попросити, тому що дуже часто вони є в доступі. І якщо вони є в доступі, дитина не завжди має причину до нас звернутися, власне, з проханням про цей предмет. Тому дуже важливо зробити так, щоб, можливо, ці предмети не були в доступі для дитини, щоб дитина мала привід підійти до нас і попросити про них. Ми також можемо скласти заповнити таку табличку для себе, щоб зрозуміти, які, власне, мотиваційні стимули, бажані предмети є в дитини, які нам треба, наприклад, картки зробити, щоб ми мали їх в папці, про які дитина буде нас просити. Ми можемо записати, яка це є улюблена їжа, солодощі, напої, улюблені ігри, можливо, улюблені діяльності, активності, улюблені місця, в яких дитина любить бувати, люди, з якими дитина любить спілкуватися. Також ми можемо собі позначити, що є такого, що дитина не любить. Швидше всього, ми картки для таких діяльностей чи предметів спішити робити не будемо, тому що на перших етапах вони нам точно не знадобляться. Перш ніж ми почнемо навчати дитину, показувати дитині, як вона може використовувати картки, щоб нас попросити про щось, нам потрібно дуже до цього підготуватися. Я вже згадувала про картки, які ми маємо підготувати. Тобто, якщо дитина має бажані певні предмети, які ми визначили, які вона може захотіти, ми маємо зробити до кожного предмету зображення, картку. Зазвичай стандартний номер, стандартний розмір – це 5×5. Ми їх ламінуємо, робимо скруглені кути, щоб дитина потім не поранилася, тому що якщо вони гострі, дитина може не захотіти потім брати їх в руки, якщо їй буде від цього боляче. Також ми відразу клеїмо таку липучку, і липучки нам треба теж запастися, вона нам теж знадобиться для того, щоб зробити потім папку і клеїти їх на картку. Рекомендую липучку застосовувати таку на самоклейці, вона є в фурнітурі, тому що щоб вона міцно трималася, це дуже важливо. Не раджу її пробувати садити таку звичайну липучку на клей чи на двосторонній скотч. Перевірено, це не працює і не тримається. Також нам буде потрібна папка на два кільця, в яку ми будемо, вона буде найзручніша нам, такі два кільця, які легко відкриваються і закриваються, і легко потім гортаються. В цю папку ми готуємо відразу сторінки. Це може бути заламінований картон, або може бути якийсь такий тоненький пластик, який можна порізати. І для майбутнього використання, коли ми дійдемо до четвертого етапу, нам знадобиться комунікативна стрічка, на якій ми будемо вчитися формулювати речення. Комунікативна стрічка в нас буде жити в папці от на такій нижній сторінці, тому що верхню сторінку нам треба буде зрізати, щоб ми тут могли цю стрічку потім згодом прикріпити.
коли ми це все підготували, ми готові до того, щоб запроваджувати систему ПЕКС для дитини, щоб вона вчилася з нами спілкуватися з допомогою карток. І ми можемо розпочинати перший етап. Перший етап називається фізичний обмін. І мета такого нашого першого етапу – навчити дитину подавати карточку комунікативному партнеру. Комунікативний партнер – це той, хто має, хто тримає ці всі мотиваційні предмети і в кого вони є, в кого дитина може їх попросити з допомогою картки. І дитина, власне, дає картку з тою метою, щоб в комунікативного партнера отримати цей бажаний предмет. І на першому етапі ми активно вчимо дитину ініціювати цю комунікацію, бути тим, хто хоче спілкуватися. В ідеалі, за протоколом, на першому етапі нам потрібно двоє дорослих. Тобто в нас є дитина, і нам потрібно двоє дорослих. Це є комунікативний партнер і помічник. Ми розподіляємо ролі, і комунікативний партнер, роль його є така, що він тримає бажаний предмет, він чекає ініціативи дитини, і як тільки він бачить ініціативу дитини, то він відкриває руку, з'являється ця відкрита рука, як підказка для дитини, що сюди треба покласти картку. Помічник, який виконує роль помічника, який зазвичай стоїть за спиною дитини, знаходиться за спиною дитини, чекає теж цієї ініціативи дитини. Ініціатива дитини може бути дуже різна. Дитина може тягнутися рукою до бажаного предмету. Дитина може нахилятися до бажаного предмету. Вона може показувати на нього пальцем, може прицільно дивитися поглядом. Тому задача помічника – вчасно помітити цю ініціативу і дати дитині цю фізичну підказку у вигляді такої своєю рукою він допомагає дати цю картку комунікативному партнеру у відкриту руку. Як тільки картка опиняється в відкритій руці комунікативного партнера, ми тут же надаємо, комунікативний партнер тут же надає бажаний предмет дитині і озвучує радісно казати «м'яч». І в цей момент ми можемо, наприклад, дитину похвалити, використовуючи тілесний контакт, можемо сказати «молодець», але нічого зайвого більше говорити не потрібно в цій ситуації. Важливо пам'ятати, що помічник, який знаходиться за спиною в дитини, він не розмовляє, тому що це доволі складно. Наприклад, дуже дається мамам, які знаходяться за спиною в дитини, і з мого досвіду не розмовляти помічнику доволі складно. В кінці першого етапу дитина буде самостійно, побачивши в комунікативного партнера бажаний предмет, вона буде тягнутися за цією карткою і давати комунікативному партнеру. Зазвичай в кінці першого етапу ми маємо позбутися фізичної підказки, яку надає помічник, і відкритої руки, яку відкриває комунікативний партнер, коли дитина хоче цього. Тобто ми маємо позбутися всіх підказок в кінці першого етапу. Дуже важливо пам'ятати, що коли ми працюємо в першому етапі, важливо пам'ятати, що ми не повинні давати ніяких інструкцій. Це заборонено протоколом, не можна казати «дай картку», не можна сказати «покажи, що ти хочеш», не можна питати, що ти хочеш. Тому це дуже важливо пам'ятати про певні правила. Ми навчаємо лише одній картці за один раз, тобто якщо дитина у нас тягнеться за м'ячиком, у нас буде перед ним тільки картка м'ячик. Якщо вона буде тягнутися за машинкою, в нас буде картка тільки машинки. То ми в цій ситуації не кладемо багато карток перед дитиною, тому що пам'ятаємо, що розрізнення – це третій етап. Важливо забезпечувати максимальну кількість, хоча б 30, але я з досвіду знаю, що цілком легко виходить забезпечувати їх багато впродовж дня, щоб ми могли закріпити якомога швидше ці спонтанні ініціативи і спонтанні прохання дитини. Дуже важливо дочекатися цю ініціативу, тому що знаю, що мами дуже спішать. Вони дуже хочуть, щоб дитина пошвидше цього навчилася, вони намагаються занадто спокушати дитину і давати підказку дитині, щоб вона попросила про бажане з допомогою картки ще до того, як з'явилася ініціатива дитини. Нам точно треба бути впевненим, що дитина цього хоче, тому що навіть якщо це бажаний предмет, і ми вже потренувалися, можливо, з якимось улюбленим шоколадом,
шоколадом дитини, розрізавши його на кілька частин, але дитина вже 10 разів його попросила, ми маємо бути готові, що на 11-й раз, можливо, дитина наїлася, або на 11-й раз дитина вже набавилась цим м'ячиком. Тобто мотиваційні стимули, вони дуже є мінливі, і мотивація – це річ дуже нестабільна. Насправді багато традиційних систем навчання вони не передбачають ініціативу дитини. Тобто лідером є дорослий, і він вирішує, коли дитині що можна, коли дитині що потрібно. І тому дуже важливо пам'ятати про те, що коли ми вводимо ПЕКС, нам дуже важлива є ініціатива дитини. Проявити спонтанність для дитини – це є зробити перший крок до спілкування. Тому нам дуже важливо пам'ятати про те і чекати. Чекати, бо дуже часто мені, коли я присутня при цьому навчанні з мамою, мені я завжди її повторюю: чекаємо. Ми мусимо трошки почекати, щоб відбулася ця спонтанність, відбулася ця ініціатива з боку дитини. Пам'ятати треба про те, що ми підкріплювати прохання карткою повинні миттєво. У нас насправді секунда часу, тому ми повинні добре бути підготовлені, у нас все має бути під руками. Якщо ці улюблені іграшки, які ми запланували, що ми будемо на них навчати, щоб дитина нас просила з допомогою ПЕКС, ми повинні видавати за секунду. Картка опинилася у нас в руках, і ми відразу даємо бажаний предмет. Якщо це якісь продукти, які ми готові ділити, там, щоб ми розтягнули, там, шоколад можемо розділити на 30 частинок, банан можемо порізати на 20 частинок. І, тобто, він у нас має бути вже готовий і порізаний в цей момент, коли ми тренуємо ПЕКС на першому етапі. Тому що, якщо ми затягуємо видачу бажаного, то ми ризикуємо підкріпити вже не прохання карткою, а щось інше. Поки ми пішли за бананом чи пішли витягати м'ячик з шафи, дитина може в цей момент почати плакати, почати стрибати, почати хникати, колупатися в носі. І ми, даючи в цей момент бажаний предмет, вже підкріплюємо не прохання карткою, а підкріплюємо, власне, ту небажану реакцію, яка нам є непотрібна. Тому пам'ятати треба про те, що воно має бути миттєво. Ми можемо поєднувати видачу підкріплення з соціальним підкріпленням. Це може бути похвала, це може бути лоскіт, це може бути просто дотик, але теж має бути все в міру. Тобто ми пам'ятаємо, що основна реакція, яку ми підкріплюємо, це є прохання карткою. Щоб перейти до наступний етап у нас називається відстань, ми маємо теж оцінити, чи ми готові переходити до другого етапу. Це означає, що дитина самостійно виконує всі елементи. Дитина тягнеться за карткою і дає в руку дорослому. Дорослий, той, хто виконує роль комунікативного партнера, він уже не простягає руку, не відкриває руку для того, щоб дитина поклала. До цього абсолютно самостійна реакція. Дитина бачить м'яч, вона бере картку, дає дорослому і отримує м'яч відразу. В кінці першого етапу бажано, щоб дитина вже мала кілька карточок в користуванні. По протоколу рекомендується 10, тому ми маємо певний такий орієнтир, щоб дитина могла різноманітні предмети попросити нас з допомогою картки. Також дитина має ініціювати спілкування з кількома партнерами, 2-3 партнери, що було. Тому рекомендовано, наприклад, якщо у нас є двоє дорослих, є комунікативний партнер і помічник, щоб вони мінялися місцями. Щоб дитина не звикла просити тільки в одного дорослого, тільки в одної людини, а щоб вона розуміла, що я з цією карткою, з проханням можу підійти до будь-кого, хто є біля мене. Коли ми переходимо до другого етапу, другий етап називається відстань та наполегливість, це означає, що в нас вже готовий повноцінно є альбом, він буде мати певне місце, визначене в нас вдома, і дитина на другому етапі буде підходити до свого індивідуального альбому, брати, картка буде вже бажана на альбомі, дитина буде підходити з певної відстані до свого альбому, брати картку і бачить, де стоїть цей дорослий, який має м'яч, той, за який він хоче підійти, і підходить до нього, дає йому в руку. То в нас на цьому етапі може бути теж присутній помічник. Його задача є скерувати дитину до папки, нагадати, що тут є картка, але пам'ятаємо, що в цій ситуації у нас вже немає повної фізичної підказки помічника, і у нас вже немає відкритої руки, власне, комунікативного партнера. Комунікативний партнер просто стоїть з м'ячиком і чекає, коли дитина підійде до нього з карткою.
то нам потрібно працювати знову ж таки з різними співрозмовниками, щоб дитина знала, що щоб попросити про бажаний предмет, мені не потрібна тільки одна і та сама людина, я можу попросити про це в різних людей. І в цій ситуації нова навичка, яку ми заохочуємо, це пересування. Пересування до альбому і пересування потім з карткою до комунікативного партнеру. Після того, як дитина усвідомила, що що з допомогою картки я можу попросити про бажаний предмет, ми переходимо до третього етапу, який називається розрізнення карточок. І наша задача є навчити дитину розрізняти, показати дитині, що ці картки, які в мене є в альбомі, вони є різні. І щоб попросити щось одне, бажане, мені треба вибрати правильну картку. І це теж дуже важливий етап, який нам треба правильно пройти і пам'ятати про протоколи, пам'ятати про послідовність етапів. Третій етап ділиться на два кроки. І на першому кроці ми обираємо, по-перше, якусь бажану річ, яка для дитини є бажана. Наприклад, це може бути у нас машинка. Це дуже бажана річ, а собака, наприклад, для дитини буде не бажана. Відповідно, ми вже в цій ситуації пропонуємо дитині вибір з двох карточок, де є одна мотиваційна, а друга немотиваційна, або ми називаємо її дистрактор. І в цій ситуації дитина, яку картку вибрала і дала дорослому, помічника в нас на третьому етапі вже немає. Ми працюємо з дитиною один на один, вже є один дорослий, ми вже не повинні давати дитині в цій ситуації фізичних підказок. Тому дитина, якщо просить, дає картку машина, вона отримує машину. Якщо вона дає картку собака, вона отримує собаку. І так кілька разів ми повторюємо, і дитина починає розуміти, що якщо я отримую небажаний предмет, значить картка не та. Важливо теж пам'ятати про те, що діти здатні запам'ятовувати розташування карток, і коли ми практикуємо цей перший крок третього етапу, то картки нам треба міняти місцями, переміщати, щоб одна була справа, друга зліва, тому що інколи дитина починає запам'ятовувати так, ага, бажана картка, бажаний предмет, він є справа з цього боку, а не бажана, значить цю я не беру, вона є зліва. Тому важливо нам постійно таку робити ротацію, щоб впевнитися, що дитина точно просить те, що хоче. Зазвичай, якщо дитина просить нас карткою якийсь небажаний предмет, ми дуже швидко розуміємо, що він небажаний. Тому що дитина починає відпихати його, можливо, кидатися, можливо, плакати. Це для нас є яскрава реакція дитини, що це не той предмет, який вона хотіла. Зазвичай дитина починає швидко розуміти, якщо я хочу машинку, а ми знаємо, що мотиваційний предмет для неї – це машинка, вона все частіше буде вибирати саме машинку. І тут, власне, в нас такий спрацьовує природній наслідок. Дитина просить те, про що попросила, незалежно від того, чи вона цього хоче, чи цього не хоче. Після того, як ми пройшли цей перший крок, і ми впевнилися, що дитина постійно вибирає, власне, мотиваційну картку, то ми переходимо до другого кроку. І він трохи складніший, тому що у нас вже з'являються дві мотиваційні картки, два мотиваційних предмети, і ми точно маємо впевнитися, що дитина вибирає саме те, чого хоче. Тому що пам'ятаємо, що вони для неї є обидві мотиваційні. Дитина любить бавитися як машинкою, так і черепашкою. І, в принципі, якщо вона попросить нас машинку, а насправді хотіла черепашку, а ми дамо їй машинку, машинку вона і теж любить. Тому нам дуже важливо здійснити тут таку перевірку відповідності. Така процедура є, коли дитина нас просить про машинку, і ми використовуємо для цього якусь тацю, піднос і пропонуємо дитині «візьми». Тобто і для нас це є знаком, якщо вона попросила нас про машинку, і вона, коли в неї в доступі є два бажаних предмети, а вона тягнеться за черепашкою, тоді ми розуміємо, що, можливо, все-таки перевірка відповідності у нас ще не пройдена. В цій ситуації нам потрібно зробити таку корекцію помилки, коли ми блокуємо цю реакцію і допомагаємо дитині вибрати правильну картку. Ідеально все-таки цю процедуру робити під керівництвом спеціаліста, який
який зможе простежити. І навіть якщо в вашому місті немає такого спеціаліста, який розбирається в ПЕКС, зараз, слава Богу, є багато технічних можливостей, і це можна з допомогою відеозв'язку і або з відсиланням відео, як ви це робите, вам можуть відкоригувати власне цю процедуру і підказати, як зробити це правильно. На третьому етапі, коли дитина вже повноцінно може використовувати ті картки, які вона любить, вона може просити вже про що завгодно, чого вона хоче. Після третього етапу ми будемо готові з нею переходити до четвертого етапу. На четвертому етапі у нас з'являється картка «Я хочу». На четвертому етапі у нас з'являється комунікативна стрічка, коли дитина зможе вибудовувати з нами речення. Тобто це знову додаткові нові реакції, життя для дитини трошки ускладнюється, але, власне, з мого досвіду, якраз на четвертому етапі зазвичай діти починають повторювати. Четвертий етап не менш важливий є, і хоча багато батьків зупиняються на третьому етапі, тривалий час. Тобто дитина повинна приклеїти «Я хочу», заглянути в папку, знайти, що вона хоче, тоді відклеїти і принести дорослому. Дорослий допомагає дитині прочитати речення, дитина її пальчиком скеровує до карточок і читають разом. Дорослий прочитує «Я хочу круасан». Тобто в такій формі дитина починає спілкуватися. Це речення можна розширювати на дві картки, на три картки. «Я хочу круасан і чай», «Я хочу папір і олівці». Тобто ми можемо на четвертому етапі додавати картки, які містять різні характеристики і ознаки. «Я хочу синю машинку», «Я хочу кругле печиво», «Я хочу солодкий компот або солодкий чай». Тобто ми можемо розширяти фразу на багато-багато слів, на багато-багато карточок. Власне, коли ми доходимо до четвертого етапу, і часом ми помічаємо, що дитина інколи починає за нами повторювати якісь слова, або починає повторювати за нами навіть речення, ми в жодному разі не повинні вимагати цього від дитини. Тому що дитина інколи спонтанно це може зробити, але це ще не настільки вона контролює, щоб це, власне, демонструвати цю таку складну реакцію, коли вона буде повторяти слова. І пам'ятаємо про те, що ПЕКС – це стратегія спілкування, яка повністю придатна для дитини, і відмова дитині в доступі до бажаного предмету, вона може завадити розвитку комунікації. Тобто ми ПЕКС в першу чергу вводимо для того, щоб дитина з нами спілкувалася, а не для того, щоб вона говорила. Тому пам'ятаємо про те, що якщо дитина не отримує в результаті бажане, поки вона не зробить щось, що їй складно в цій ситуації, наприклад, поки вона не повторить слово, і це для дитини складно, вона може розчаруватися і перестати з нами спілкуватися. Тому важливо не спішити в цьому. Також ми можемо використовувати диференційоване заохочення. Це означає, що якщо дитина спонтанно за нами повторила, наприклад, вона принесла і каже «Я хочу», ми прочитаємо речення, «Я хочу», а дитина каже «Круасан». І якщо ми знаємо, що вона повторює не завжди, але ми дуже хочемо підсилити цю реакцію, то ми можемо дати їй цього круасану більше. Наприклад, ми завжди даємо їй маленький шматочок, а тут ми дали їй два шматочки або дали цілий. Тобто, щоб ми підсилили, власне, показали їй, що ми це дуже цінуємо, її докладені зусилля. На четвертому етапі дозволяється казати «ні». Так, за протоколом ми стараємося пошвидше дійти до цього четвертого етапу, тому що на перших етапах не бажано дитині відмовляти. Тому що ми націлені на те, щоб максимально підкріпити спілкування дитини, максимально підкріпити її спонтанні ініціативи. Але ми не завжди можемо дати те, що дитина хоче. І тому чим швидше ми дійдемо до четвертого етапу, тим швидше нам можна відмовляти дитині, щоб не розчарувати дитину власне в тому спілкуванні, в її спробах спілкуватися з нами. Тому, щоб не зруйнувати ці навички, нам дуже важливо дуже обережно з цим. Ми можемо в багато різних способів дитині казати «ні». Ми можемо використовувати порожні контейнери, якщо, наприклад, дитина просить нас про щось, про
якісь продукти чи про щось, щоб поїсти, і ми їй там готові давати там порізаний той самий банан чи круасан. А від на якомусь моменті ми показуємо, все закінчилося, і ми показуємо, що контейнер чи тарілка вони порожні. Ми можемо пропонувати альтернативу. Так, круасану зараз немає, але ти можеш попити компоту. І ми знаємо, що компот дитина теж любить. Можемо пробувати укладати угоду, можемо казати не зараз. Ми можемо використовувати спочатку, потім табличку, коли ми показуємо, так, ти можеш отримати круасан, але спочатку треба з'їсти суп. Ми також на четвертому етапі повинні навчити дитину чекати, тому що дуже важливо навчити дитину чекати. До цього часу ми намагалися миттєво видати заохочення, підкріплення, те, що дитина хоче, але приходить час, і не завжди в житті так є, що дитина може отримати миттєво, що вона хоче. І дуже важливо навчити чекати. Четвертий етап – це якраз той етап, коли ми можемо навчити дитину чекати. Ми можемо використовувати для цього картку «Почекай», ми можемо використовувати для цього таймер, допомогою якого дитина буде знати, скільки чекати. Також ми можемо привчити дитину, що ми інколи говоримо «ні». Тобто інколи ми можемо просто сказати «ні». Але треба пам'ятати, що все має бути в міру. Якщо ми надто багато почнемо дитині відмовляти, то знову ж таки її спроби з нами спілкуватися можуть знизитися. Тому дуже важливо пам'ятати, що ми маємо і поміж цим і підсилювати власне ініціативи дитини, підсилювати її прохання, підкріплювати і радіти тому, якщо дитина з нами спілкується. Важливо пам'ятати один такий нюанс, тому що дуже часто, коли дитина навчилася користуватися ПЕКС, батьки починають забирати картки або ховати папку, тому що їм здається, що вони надто часто їх про щось просять. Це робити неетично, тому що це рівноцінно, коли ми дитину, яка з нами розмовляє, яка говорить повноцінно, має типовий розвиток і з нами говорить, а діти багато чого впродовж дня від нас можуть хотіти, це ніби ми просимо їх з нами не говорити. Тобто ми не заклеюємо їм рот скотчем, ми не забороняємо їм говорити. Але тому нам треба важливо пам'ятати, що папку і картки ховати від дитини не можна, але пам'ятаємо про те, що можемо їх навчити чекати, говорити їм «ні» і розуміти певну послідовність дій. Після того, як ми дитину навчили викладати послідовність карток, коли ми навчили дитину користуватися ПЕКС настільки, що вона вже викладає і просить нас реченнями, ми можемо перейти до п'ятого етапу. П'ятий етап, на п'ятому етапі тільки дозволяється задавати питання дитині, що ти хочеш. До цього часу нам за протоколом цього задавати питання не можна було. Тому в цій ситуації ми можемо дитину спитати, а що ти би хотіла? І дитина може це сприйняти як підказку, що я можу піти до папки і вибрати, що я на даний момент хочу. Також треба не зловживати цим, тому що пам'ятаємо, що для нас важлива і спонтанна ініціатива дитини, з якої вона до нас звертається, з якої вона до нас підходить, щоб вона спілкувалася з нами спонтанно, а не тоді, коли ми її про це просимо. Тому треба так, щоб рівномірно ми використовували це питання. Інколи ми можемо спитати дитину, що ти хочеш, але разом з тим ми пам'ятаємо про те, що для нас дуже важливі є спонтанні ініціативи дитини. І шостий етап, ми доходимо з вами вже до останнього етапу, який називається коментування. Насправді це дуже складний етап і дуже мало дітей з аутизмом, особисто я знаю, які його засвоїли і можуть ним користуватися, тому що це вже більше про рецептивне мовлення, це вже не про прохання. Це вже про те, що ми дитині можемо задавати різні питання, не тільки що ти хочеш, а що ти бачиш, що ти чуєш, що це, як ти себе почуваєш, що тебе болить, тобто щоб дитина вміла повідомити певну інформацію, про яку в неї запитують, а не попросити про щось бажане, чого вона хоче від нас. Тому дитина в цій ситуації може, використовуючи різні картки, показати: «О, а я чую, як летить літак, я бачу тата, і мене болить там голова». Тобто дуже різні варіанти можуть бути. І в цій ситуації карток настає ще більше, зрозуміло. Ми можемо їх зменшувати в розмірі, тобто точно не мають бути зрозумілі дитині. Тобто ми можемо їх зменшити, там, якщо не було в нас 5 на 5, ми можемо їх зменшити 4 на 4, навіть 3 на 3. Тобто їх стає доволі багато, і дитина точно їх знає, орієнтується по своїй папці, де їх шукати. Крім того, що ми дитину навчаємо
користуватися ПЕКС. Важливо пам'ятати про те, що є ще певні навички, яких ми постійно маємо додатково навчати паралельно з користуванням ПЕКС. Це є прохання про допомогу. То ми теж можемо мати картку для цього, коли дитина потребує допомоги. Ми також вчимо дитину відповідати на питання «так», коли ми її запитуємо, чи ти це хочеш. Ми вчимо її відповідати «ні», коли запитуємо, чи ти цього хочеш. Дитина має вміти попросити нас про перерву, тому що інколи вона може втомитися і вона має на це право. Дитина добре реагує, має навчитися добре реагувати на інструкцію «почекай», виконувати різні інструкції, які потрібні, які відповідають її віку, навчити зміни діяльності і також дотримуватися розкладу. Тому це такі базові навички, які ми можемо навчати дитину паралельно з тим, як її вчимо використовувати ПЕКС для спілкування. ПЕКС насправді дуже полегшує життя дитині і полегшує життя оточуючим. І ми свого часу ПЕКС ввели нашому сину, коли йому було 4,5, наскільки я пам'ятаю. І насправді в той момент стало легше всім, тому що йому не треба було вже тягнути дорослого, хто є вдома, за руку чи на кухню, чи кудись до бажаного предмету. Він міг просто принести картку. Нам не треба було вже вгадувати, чого саме він хоче, коли він нас привів на кухню чи привів до шафи, звідки йому треба дістати бажаний предмет, бажану іграшку. І тому ПЕКС, точно не треба їх боятися, вони значно полегшують життя дитини, і я би сказала, що вони покращують якість життя сім'ї, в якої є дитина з аутизмом. Наразі це все, що я хотіла розказати про ПЕКС. Точно про ПЕКС можна говорити дуже довго, по кожному етапу можна розповідати більш детально, більше всього, тому що кожен етап, тому що не випадково протокол ПЕКС є доволі товста книжечка, і це така настольна книга. Тому рекомендую вам ПЕКС, якщо ваша дитина не розмовляє, рекомендую знайти фахівця, який зможе вам допомогти в цьому. Базові речі я вам розказала. І успіхів вам, нехай ваша дитина спілкується з вами, і ви її розумієте.